Голова громади у Чернівецькій області Олег Горбатюк брав участь у визволенні Київщини і вже рік перебуває під Бахмутом. Чоловік пішов до військкомату у перший день повномасштабного вторгнення, адже мав бойовий досвід іще з 2014 року. Уперше за цей рік військовий приїхав додому. Історію бойового шляху голови ОТГ і колишнього викладача університету дивіться далі. Одразу при вході до Рукшинської сільської ради пам'ятки війни. Просто з поля бою їх передали односельці. Гірке нагадування про те, що відбувається зараз у нашій державі і яка йде важка війна. Це від гаубіци 777-ї корпус, це 152-га гільза і це різного калібру від крупнокаліберного кулемета і від автомата. Тут списки мешканців, які захищають країну, та прапор із підписами бійців. Наш Олег Васильович проходить службу у 109-му окремо гірсько-штурмовому батальйоні. Це їхній прапор, який він нам особисто подарував тоді, коли ми були у них під Бахмутом. І от хлопці підписали. Боронить країну від російських терористів і голова Рукшинської громади Олег Горбатюк. Вдруге за час війни військовий приїхав додому. Викладач Чернівецького національного університету, доброволець, командир взводу десантників Олег Горбатюк у 2015 році переміг на виборах у Рукшинській об'єднаній територіальній громаді. А з початком повномасштабного вторгнення Олег знову пішов до військкомату. Хто це має робити? Так? Тобто, в першу чергу це мали зробити, звичайно, люди, які вже мають досвід. Та я знав, куди я йду, і я знав, що я буду робити там, де я, ну, щоб я потрібен там. Ми, коли я вже знав, куди я попав і де ми будемо, я зразу тоді зателефонував дружині, вона поїхала там з моїм кумом, вони все скупили і зразу передали бензопили, кірки, лопати. Зранку зібрали сесію, щоб служити у лавах ЗСУ, голова громади передав повноваження своєму заступнику, а ввечері Олег вже був у військовій частині. Мені дуже пощастило. Я попав служити у 10-ту гірську штурмову бригаду в Едельвейсі, у 109-й батальйон, у 1-у гірську штурмову роту. Це була одна з найкращих рот, де був дуже хороший офіцерський склад, де були гарно підготовлені контрактники. Управлінські вміння допомогли Олегу організувати побут та людей. Треба поставити людей на ті місця, щоб його максимально можна було застосувати його здібності до роботи. Перший штурм, у якому брав участь підрозділ Олега, відбувся 7 березня на Київщині. Далі були бої у районі Бахмута біля Лисичанська і Соледара. На пам'ять відео. Да. Відео на пам'ять. Скине ти так на пам'ять мені. Скину. Це весна, осінь, коли дощі було там. Це найважче, це для солдата, це є найважчий період для піхотинця, тому що це постійно, ну, ми могли, в нас був маршрут, наприклад, де було, то було вище колін, суцільна жижа. І це треба було носити БК, це треба було виносити 200-х, 300-х, причому, що це здійснювати можна було тільки вночі, бо у день це там і снайпери працювали, і інші. Тобто все, що можливо, працювало. Тому це дуже складний такий етап. Окупанти випускають тисячі снарядів. Такої інтенсивності вогню не було у 2014-15 роках, розповідає Олег. Прекрасна весна. Сучасному яру. Дмитро Ясович, їду до Орла. Воно їде? Та їде, наш брат. Красні місця краєвиди. Але і українське військо стало більш досвідченим. Зокрема, і завдяки тому, що має підтримку тилу. Ну, я був дуже приємно вражений, коли люди, і я би не сказав, що вони не знати, з якими статками, але вони приходили і питали, коли ви будете їхати. Каже, ми би хотіли, що хлопцям потрібно. І дуже багато автомобілів було закуплено, і ремонти здійснювалися, техніки, яку звідти забирали, привозили. Мешканці громади, які перебувають за кордоном, віддали свої будинки вимушеним переселенцям. І всі гуртом не припиняють передавати усе необхідне й до війська. Для того, щоб ми перемогли, ми мусимо максимально мобілізувати увесь ресурс країни і тих наших мешканців, хто за кордоном,
щоб вони працювали і в сім'ях, і з робітниками, які вони працюють, щоб вони пояснювали, що ми воюємо не тільки за себе, а ми ще воюємо і за їхнє благополучне життя. І колектив не втрачає запалу, адже керівник мотивує своїм прикладом. Так, вишукує додаткові можливості наповнювати бюджет, а також вдається втілювати грантові проєкти. Так, у місцевому ліцеї відкрили виробничу майстерню. Де активно молодь зможе долучатися, старшокласники. Також будемо старатися, намагатися залучати ВПО сюди, щоб вони також могли реалізувати свої вміння, навички. Ну, можливо, це комусь допоможе реалізувати себе в економічному плані, відкрити якусь підприємницьку діяльність. Олег Горбатюк удруге за півтора року приїжджає додому. Він каже, зараз почувається радше військовим, ніж представником місцевого самоврядування. Проте хоче безпеки, процвітання і рідній громаді, і всій українській землі. Майя Гуменна, Юрій Родоляк, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».